От вчора, у другій половині дня, саме у вівторок, Росія завдала масованого ракетного удару по всій території України. Тоді ж також у прикордонному селищі Польщі впала ракета, внаслідок чого вдвоє людей загинули. І у Польщі терміново скликали комітет Ради міністрів з питань національної безпеки і оборони, на якому вирішили підвищити боєготовність деяких підрозділів та розглянути можливість задіяти статтю 4 договору про НАТО. І президент Польщі Анджей Дуда у зверненні в ніч проти середи заявив, що Варшава не має точної інформації, хто саме запустив ракету, яка впала на польську територію, та підтвердив, що вона російського виробництва. Польща запросила міжнародних експертів розслідування щодо вибухів. А от польські ЗМІ пишуть, що ракета, що вбила вдвох людей у Польщі, може бути російською Х-101. За візуальними ознаками уламків, ракета, яка впала 15 листопада на території Польщі під час масованого ракетного удару Російської Федерації по Україні, могла бути саме крилатою російською ракетою Х-101. Про це повідомляє кореспондент Polsat News Матеуш Ляховський після спілкування з двома військовими експертами. Журналіст також додає, що Х-101 вже багато разів застосовувалися Росією для ракетних атак проти України і були серед ракет, які задіяні саме 15 листопада, тобто вчора. І цей журналіст, він також звернув увагу, що у межах 15 кілометрів від Пшеводово на території України є об'єкти, які Росія теоретично могла обрати цілями саме для ось такого удару. Досить зараз багато версій і інформації, я б навіть сказала, несеться просто телеграм-каналами, але я закликаю вас реагувати тільки на офіційні повідомлення від наших органів державної влади і від офіційних представників польської влади, зокрема президента, прем'єр-міністра, міністра оборони Польщі. Коли ця інформація буде вже з'являтися, офіційні коментарі, не просто думки чи посилання на нас, власні джерела, а чіткі заяви, то ми вас будемо інформувати. Наразі можемо надати таку інформацію. Саме вчора у своєму вечірньому відеозверненні ситуацію з Польщею прокоментував президент України Володимир Зеленський. Маємо змогу його почути, тож увага на екрани. Ось це відповідь від Росії для Індонезії, Індії, Китаю та усіх інших країн, які говорили про те, що війну треба закінчувати. Росія каже світу, що хоче продовжувати. Відповідь тепер за світом. Тим більше сьогодні сталося те, про що ми давно попереджали. Ми говорили про це. Терор не обмежується нашими державними кордонами. Вже поширюється на територію Молдови. А сьогодні російські ракети ударили по Польщі, по території нашої дружньої країни. Загинули люди. Прийміть, будь ласка, співчуття від усіх українських братів. Скільки разів Україна говорила про те, що нашою країною держава-терорист не обмежиться. Польща, держави Балтії – це питання часу, коли б російський терор пішов далі. Треба поставити на місце терориста. Чим довше Росія відчуває безкарність, тим більше буде загроз для усіх, кого можуть досягнути російські ракети. Бити ракетами по території НАТО – це російський ракетний удар по колективній безпеці. Це дуже суттєва ескалація. Треба діяти. Я хочу зараз сказати усім нашим польським братам і сестрам, Україна завжди вас підтримає. Вільних людей терор не зламає. Дійсно, вільних людей терор не зламає. Українці доводять це щодня своїм ставленням до цих таких масованих ракетних ударів та атак, які Росія неймовірно часто завдає по території України. Щодо ситуації з Польщею, досить неоднозначна ситуація, але ми повідомляємо вам тільки перевірену та оперативну інформацію, саме офіційні позиції кожної країни. І от ще маємо одну заяву саме від міністра
міністра оборони України Олексія Резнікова. Він також відреагував на імовірний удар російськими ракетами на території Польщі. Ось такий твіт з'явився на його твіттер-сторінці, тож міністр написав: «Польща – це не пророцтво, що самореалізується, це реальність, про яку попереджали. Ми просили закрити небо, бо небо не має кордонів. Не для керованих ракет, не через ту загрозу, яку вони несуть для наших сусідів по ЄС і НАТО. Рукавички зняті і час вигравати». Вочевидь, саме говорячи «рукавички зняти», має на увазі міністр оборони ось такий жест, коли кидають рукавичку в обличчя, і саме це про те, що Росія зробила з Польщею. Тобто така офіційна заява пролунала від нашого міністра оборони Олексія Кулеби. Тільки що бачили на своїх екранах його твіти. Але і до інших заяв, адже ми відслідковуємо заяви всіх світових політиків. І, зокрема, до заяви президента Сполучених Штатів. От є така інформація, він говорить, що мало ймовірно, що з Росії. Президент США Джо Байден під час візиту на Балі він відповів на запитання журналістів про падіння ракети на території Польщі. Що він сказав, пропоную далі послухати. Є попередня інформація, яка заперечує це. Я не хочу нічого озвучувати, допоки ми не проведемо повне розслідування. Але судячи з траєкторії, мало ймовірно, що ракету запустили з Росії. Але побачимо. Ось такі думки почули ми від президента Сполучених Штатів Джо Байдена. А от на запитання, чи застосують країни Альянсу 5-ту або 4-ту статтю НАТО, і чи пропонує це зробити Польща, також маємо відповідь від президента США Джо Байдена. Тож увага на екрани, можемо її почути. Мабуть, у нас буде зустріч послів. Отже, схоже, що саме це ми і плануємо зробити далі. Ну і літак НАТО, який пролітав 15 листопада над Польщею, відстежив ракету, що впала на території країни і вбила двох людей в Польщі. Про це пише видання CNN з посиланням на військового представника Альянсу. Інформацію вже передали до НАТО та Польщі, однак поки що її не оприлюднюють. Хоча видання Associated Press з посиланням на трьох американських посадовців вже повідомило, що ракету нібито випустили українці. Війська, щоб збити російську ракету. Ось така інформація з'являється, але я ще раз наголошу про те, що потрібно реагувати на офіційні заяви кожної країни, адже ось ця інформація саме про те, що це нібито могла бути українська ракета, це журналіст з видання Associated Press. Звичайно, що це досить авторитетне видання в журналістській спільноті, але менше з тим, посилання на власні джерела – це неофіційна позиція країни, тому ми відслідковуємо виключно тільки офіційні позиції та заяви, які роблять представники країн. Зокрема, прокоментував удар по Польщі очільник МЗС України Дмитро Кулеба. Він запевнив, що у Польщі впали уламки не від української протиповітряної оборони. Про це посадовець написав на своїй сторінці у Твіттер. Він зазначив, що країна-терористка наразі хоче просунути конспірологічну теорію про те, що на території Польщі нібито впала ракета української протиповітряної оборони, і це є неправдою, написав Кулеба. Також він закликав не підігравати російській пропаганді та її меседжам. І за його словами, цей урок слід було засвоїти давно, ще після збиття Боїнгу MH17. Ось така заява. Дійсно, пам'ятаємо жахливу катастрофу, яка сталася в 2014 році з малайзійським Боїнгом MH17. Понад 300 людей тоді загинули. Звичайно, що тоді Російська Федерація вона звинувачувала Україну. Втім, вже стільки пройшло років, і, вочевидь, світ він вже зрозумів, хто саме був винний в цій жахливій катастрофі, яка сталася на українському сході в 2014 році.
році. І до інших заяв Дмитра Кулеба додам, що міністр Дмитро Кулеба, він зробив ще один твіт, у якому розповів про розмову із державним секретарем США Ентоні Блінкеном. Він описав свій детальний дзвінок з Ентоні Блінкеном про російський ракетний терор, написав його масштаби, цілі та наслідки. Я підкреслив, що відповідь на те, що сталося в Польщі, має бути жорсткою і принциповою. Також написав, що вдячний за підтвердження того, що Сполучені Штати Америки подвоюють зусилля щодо відновлення нашої енергетичної системи разом із G7 та Європейським Союзом. Тобто ось такі почули ми офіційні заяви та звернення від президента України, міністра оборони України Олексія Кулеба, Олексія Резнікова, та від міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. І, звичайно, що не можу вам не сказати про позицію з того боку, з боліти, яка лунає. Це, звичайно, що позиція, яку озвучують у Міністерстві оборони Російської Федерації, зараз відкрила їхній пропаганди ресурс РІА Новості. Нікому не раджу його читати, адже одна пропаганда шириться цим ресурсом, але водночас все-таки напишу, точніше зацитую вам, що вони написали, що Міністерство оборони Росії в ході вчорашнього масованого удару високоточними засобами, беремо це в лапки, адже ми знаємо їхні високоточні засоби, навіть коли вони намагаються цілити в об'єкти критичної інфраструктури, досить часто ці ракети влучають у цивільні будинки, в прості багатоповерхівки, де живуть мирні українці, тому ось це їхнє високоточне, його потрібно використовувати у зовсім зворотному сенсі, то от вони пишуть, що ні одного ракетного удару по об'єктам Києва не наносилось. Я думаю, що жителі Києва вчора бачили той ракетний удар і знають, я вже вам озвучувала, про жертви, про загиблих. Ну і також заперечують у Міністерстві оборони Російської Федерації будь-які удари по території Польщі. Також прокинулися, звичайно, що і пропагандисти російські, зокрема, сумно відома Маргарита Сімоньян, вона на такі досить цікаві пости зробила у своєму телеграм-каналі, написала, що ну ось і в Польщі з'явилась своя Білгородська область, а ви як хотіли. Це я перекладаю з мови оригіналу, тобто як зазвичай російська кривава пропагандистська машина хоче тільки крові, і потрібно розуміти, що рупори Кремля, це саме ось ці пропагандисти, які працюють на державному телебаченні Російської Федерації, і саме вони роблять такі інформаційні вкиди, пояснюють своєму суспільству, що відбулося. І ось досить красномовна така заява пропагандистки Маргарити Симоньян, яку вона опублікувала. Тому ось така інформація. І щодо офіційної інформації, якщо буде змога, зараз покажемо вам офіційний твіт, який з'явився від президента саме Польщі, як він відреагував на ракетний удар. Він написав, що ракета, яка впала на територію країни, була російського виробництва. Зараз не мають доказів, що вона була запущена з Росії, але те, що це була ракета російського виробництва, така офіційна заява пролунала саме від президента Польщі. Ось таку маємо інформацію. Якщо далі будуть повідомляти офіційні представники Польщі саме про те, звідки вона була запущена, ця ракета, то звичайно, що